головне доручення чиновників України та призерів, які посіли призові місця на чемпіонаті України, національному чемпіонаті України з кунг-фу. Кунг-фу Таулу. Розділ Таулу вправи зі зброєю та без зброї, але вже серед дорослих. Отже, за друге місце в головій категорії 71 кілограм народжується Владислава Аксьонова. За перше місце Вікторія Підвізикова. За друге місце у розділі той шоу 57 кілограм нагороджується Віщук Павло. За перше місце Артем Дябчук. Прошу на нагородження. За третє місце на чемпіонаті України з кунг-фу у ваговій категорії 64 кілограми нагороджується Марина Кривенок. За друге місце Василіса Тимошенко. І за перше місце Ангеліна Лискович. Прошу до нагородження. Чи який очолює Шлайдзяо у Всесвітній федерації кунг-фу.